Свято до Дня Миколая для дітей відбувалося на театральному майдані у Тернополі. Як тільки байкери прибули на місце, їх оточили діти та дорослі. Чоловіки частували усіх солодощами та робили фото на пам'ять. Свій подарунок отримав 4-річний тернополянин Макар. Тут заподобаються мотоцикли. Я як виросту, куплю собі мотоцикл, буду байкером. Восьмирічна Аміна Большакова приїхала до Тернополя з Краматорська. Дівчина розповідає, на свято потрапила випадково. Ми тут з бабусею та сестрою гуляли і побачили мотоцикли. Ми підійшли сфотографуватися, і я побачила цукерки. Мене покликав дядя, і я взяла цукерки. Цукерки мені піднімають настрій. Велике дякую за такі маленькі приємності для наших дітей, бо ми відірвані від нашого дому. Батько її в Бахмуті. Переживаємо дуже, тому це якась, знаєте, така підтримка для дитини, відволікаються вони від цієї війни трошки. І хто не любить сладощів. Таке свято для дітей організували втретє, розповідає організатор заходу Андрій Довгалюк. 2 роки тому перший раз ми приїхали. Під ялинку, без фанатізму, нічого не планували, але купа дітей, всі ходять, дивляться, можна сфотографуватися. Та ми пішли в Дністер, колись тут був, купили ще цукерки і їх роздали. Минулого року це вже було заплановано акціями, дружина пекла такі пряники, розмальовані, так само все файно, і теж їх роздавали, тобі пакували в кульочки, нам було щось, я не пам'ятаю, 50 чи 60 цих комплектів. Цього року не заморачувались, просто цілий чемодан конфет. Цього разу роздали дітям 18 кілограмів цукерок, розповів Андрій Довгалюк. Дітей не лише частували солодощами та фотографувалися з усіма бажаючими, а й дозволяли посидіти за кермом свого байка. Олегу Біловусу 9 років. Я колись катався своїм старшим братом на скутері. Мені дуже сподобалось, і я собі пообіцяв, що коли я виросту, я куплю собі великий скутер і навчуся на ньому їздити. На такому великому мотоциклі я ще ні разу не їздив. Підходьте. Це величезний заряд емоцій. Це задоволення неймовірне. Приносити, тим більше такий наш тяжкий час, приносити дітям радість і знаєш, заради чого живеш, хоча б навіть тут чимось треба допомагати. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.